Шукаєте підручник для учнів молодшої школи? Запрошую ознайомитися з підручником Wonderful World. Це курс, одобрений Міністерством освіти і науки. Він може використовуватись з учнями перших-шостих класів. Складається з 6 рівнів. 6 логічно структурованих рівнів допоможуть учням і вчителям відкрити для себе дивовижний світ. Звичайно, було б простіше навчати учнів одного рівня, таких якось на відео. Проте нам, викладачам, потрібно вміти працювати з різнорівневими групами. Наші учні різні і вимагають різного підходу та методів навчання. Саме тому автори Wonderful World попіклувались, щоб викладач мав вибір ресурсів. Окрім Student Book та Workbook, ще є Grammar Book, картки, Interactive Whiteboard Software та Lesson Plan. Проте мій улюблений ресурс – це сайт з матеріалами для учня і викладача, а саме Teacher Zone. Що ж вчитель знайде на сайті? Це граматичні таблиці до кожної теми. Чудовий ресурс для презентації, практики та перевірки граматичних правил. В допомогу викладачам ми готуємо відеопрезентації граматики з чудовими прикладами та швидкими вправами для учнів. Давайте поглянемо разом. Now let's play a game. Today we play football. We need to score a goal. Are you ready? Look at the sentence. What word is missing? Study. We study at school. Is it correct? Let's check. Yes! Go! Ще у Teacher Zone є прості, але такі корисні мультфільми для маленьких англійців. Давайте Welcome разом переглянемо частину. Welcome to Niagara Falls. That waterfall is very big. This is fun. There's water everywhere. Everybody is wet. А якщо вашим учням ці герої припадуть до душі, ви можете розіграти сюжети. На сайті є маски, які перетворять учнів на героїв мультфільма. Разом ви вивчите багато корисних конструкцій та отримаєте задоволення від навчання. Вчителі знайдуть додаткові історії. Використовуйте ці історії для розвитку вмінь читання або щоб підготувати святковий виступ. Допоможіть учням відкрити свої таланти. Списки слів – важливий компонент для викладачів. Завантажуйте список для кожного розділу та повторюйте слова, які вивчили. Багато практики – ось що потребують наші молодші учні. Неможливо не показати якісні яскраві фотографії, які дають безліч ідей для розмов. Це не тільки фото. Тексти для читання розкриють їх зміст. Ви можете створювати свої уроки окремо під кожний клас, обирати ресурси, прослуховувати чи читати тексти разом з учнями, додавати цікаві ресурси із Teacher Zone. А для учнів є своя Student Zone з усіма аудіо до підручника. Тож практика не закінчується на уроці. Вдома можна швидко знайти та повторити потрібний матеріал. Тож навчання справді оживає разом з курсом Wonderful World. Якщо у вас залишились запитання, або ви бажаєте ще більше дізнатися про підручник, ми залишили контактну інформацію на екрані.